Давид. Только надо поменять на правую руку его, да, чтобы головка была... Помочь? На правую руку. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Господу помолимся, Господи помилуй. Господи Боже наш, тобі молимся, тебе просим. Да знаменується світ лица Твоєго на рабі Твоїм сім, младенця Давида, і да знаменується хрестя народного сина Твоєго в серці помишленнях Його. Твоє же бігати своїти міра, і от всякого лукавого навіта вражі, послідувати же повеленням Твоїм, і даш, Господи, неотреченно прибиті імені Твоєму святому на нім, совокупляємо во время благопотребно святій Твоїй церкві, і совершаємо страшним тайном Христа Твоєго. Да по заповеді Твоїм жительствував,
і сохрани печать нерушиму, получить блаженство і странних во царстві Твоєму, благодатію і чоловіколюбію, єдинородного Сина Твоєго, з ним же благословені Єси, з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Радуйся, благодатна Богородиці, Діво, і з Тебе гостя, сонце правди, Христос Бог наш просвіщає сущими тьми. Веселися, як і старчий праведний, приємно в об'яття Освободителя душ наших. Батюшка, а ми свічки зажгли? Я себе там не маю. За свічки забули. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолимся, Господи помилуй. Во імені Твоєму, Господи Боже істини і єдинородного Твого Сина і Святого Твого Духа, возлагаю руку мою на раба Твого Давида, сподобавшогося прибігнути ко святому імені Твоєму і під кром крил Твоїх сохранитися, отстави от Него ветхою оною прелість і сповни Його є життя віри і надежди і любові, да розуміє Тебе Ти єсі єдин Бог істинний і єдинородний Твой Син, Господь наш Ісус Христос і святий Твой Дух, даж Йому во всіх заповідях Твоїх ходити і угодно є Тобі сохранити, як важче сотвориться я чоловік, жив буде в них. Напиши його в книзі житті твоєї, соєдини його стаду наслідя твоєго. Да прославиться ім'я твоє святої в нім і возлюбленого твоєго Сина, Господа же нашого Ісуса Христа і животворящого твоєго Духа. Да будуть очі твої взираючи на него милості і вину, і уші твої єже услышати глас моления його. Возвесели Його в ділях руку Його і во всякому роді Його, та і сповісться Тобі, поклоняйся і славі ім'я Твоє великої і вишні, і восхвалить Тя винувся дні живота своєго. Тя попоють вся сила небесна, і Твоя єсть слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков. Амінь. Господу помолимся, Господи помилуй. Запрещає тебе дияволе, Господь пришеди в мир і вселилися в чоловіці, да розруши твоє мучительство і чоловіки ізмір, і же на древі супротивної сили побіди сонцю померкшу, і землі поколібавшися, і гробом отв'язаючися, і тілесім святих постаючи, і же розруши смертю смерть, і упразди державу смерть, і упразди державу і мущого смерті, сіє з тебе диявола, запрещаю тобі Богом, показавши древо живота і уставивши херувими, і пламенною оружею обращаючися стріщі то. Запрещен буді, вони Богу тобі запрещаю, ходивши як у посуху на плещу морською, і запретивши бурі вітром, його же зріння сушить бездни, і прищення розтаєвають гори. Той Бог і нині запрещає тобі нами, убойся, і зиді, і отступи от создання сього, і да не возвратишися, ніж утаїшися в нім, ніж досрявшися його, і дійствуєши, ні вночі, ні в одні, ілі в часі, ілі в полудні, но от і ні во свій тартар, даже до уготованого великого дня судного. Убойся Бога, сидящого на херувимих і презираючого бездни, його же трепещуть ангели, архангели, престоли, господства, начало, власті, сили, многоочиті і херувими, і шестокрилаті, і серафими. Його же трепещуть небо і земля, море і вся яжа в них. І зиді, і отступи от запечатаного нового ізбраного воїна Христа Бога нашого. Онім, бо тобі запрещаю ходящим на крилу вітряню, творящим ангели своє огонь палящ,
Изыди и отступи от создания сего со всею силою ангелы твоими, яко прославися имя Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся, Господи, помилуй. Бог святий, страшний і славний во всіх ділях і крепості своєї, непостижимий і неісвітлімий сий, той предопреділений тобі дьявол вічній муки томлені. Нами, недостойними його раби, повеливає тобі всі спостижні твої сили отступити от новозапечатаного імену Господа нашого Ісуса Христа, істинного Бога нашого. Запрещаю тобі у усім лукавому і нечистому, і скверному, і омерзеному, і чуждому духу, силою Ісуса Христа, всякою власті мущого на небесі і на землі, легшого духовому і німому демону, і зиді от чоловіка, і дані к тому внідіше в нього. Подступи, познай твою суєтную силу, ніже на свиніях власті мущою, помяни повелявшого тобі по твоєму прошенню в останній свиної вніти. Убойся Бога, Його же повелінням земля на водах утвердися, создавшого небо і пославшого гори ставилом і удолія мерилом, і положшого пісок морю приділ, і воді земність із утвердою, прикасаючогося горами дем'ятцем, одіваючогося святом як орізою, простершого небо як кожу, покриваючого водами привиспрення своя, основаючого землю на утвердженні її, не преклоніться во вік века, призиваючого воду морською і проливаючого юна лице всія землі. І зиді і отступи от іжико святому просвіщенню готовищогося, запрещаю тобі спасителем страданням Господа нашого Ісуса Христа і чесним його тілом і кров'ю і пришествием його страшним. Приїде Бог і не запосні, святяй всій землі і тебе з поспішною твою силу, умучен в гієні огненні, де дави їм будь мокромешною, і ті ж черни усипаємо і огонь не угасаємо, як одержава Христа Бога нашого, со Отцем і Святим Духом, нині і вечно, до віки віков. Амінь. Господи, помолимся, Господи, помилуй. Господи, самого Боже Ізраїлю, ісцеляй всякою любові, всякою язю, призвідай вас твоєго, знищи і спитуй, і очини от нього все дійство дияволя, закрити нечистим духом і жилия, і очини тіла руку твоєю, і острою твоєму потребує дійство. Сокруши сатану в підносі його вскорі, і даш йому побіди на нього і на нечисте його духі, як дав тебе милость, порушив служитися до смерті хвіхтає, і славу тобі во сві, Отцу і Сину і Святому Духу, нині пресні до віки віку. Амінь. Господи, помолимся, Господи, помилуй. Сей владико Господи, сотворили чоловіка по образу твоєму і по подобі, і дав йому власть житті вічне, та ж от паша ріковне призиви, на устроїв його чоловіченні Христа твоєго спасення і віра. Сам і создання твоє сіє, і збави проводив враження, прийду царство твоє пренебесне, отверзи його очі мислення, воєжав зарядення, просвіщення Євангелія твоєго. Сопрязи живот твоєго ангела світла, ізбавляючи його від всякого навіту супротивного, від світлення лукавого, від демона полудженого і від мечтання лукавих. І жени із нього всякого лукавого і нечистого духа, сокритого гніздящогося в серці його. І жени із нього всякого лукавого і нечистого духа, сокритого і гніздящогося в серці його. І жени із нього всякого лукавого і нечистого духа, сокритого і гніздящогося в серці його. Духа прелісті, духа лукавства, духа ідолослуження і всякого лихоїмства, духа лжи і всякої нечистоти, дійствує моє по навченню діяблю. І сотвори його, овча словесної святого стада Христа твоєго, ут честін церкви твоєї, сина і наслідника царствія твоєго, да по заповіді твоїм жительствував і служення дьяволу і його слугам. Да. Понимаєте, да? Я скажу по-церковно-словенськи, а ви скажете «отрицаюся». То есть «отрикаюсь» или «отказываю», значит «отрицаюсь», «отрицаюся». «Отрицаюся сатаны и всех дел его, и всех ангелов его, и всего служения его, и всея гордыни его». «Отрицаюсь». «Отрицаюся сатаны и всех дел его, и всех ангелов его, и всего служения его, и всея гордыни его». «Отрицаюсь».
отрицаєшся сатани, і всіх діл його, і всіх ангел його, і всього служення його, і всія гордині його. Отрекуся лісі сатани, отрікохся. Отрекуся лісі сатани, отрікохся. Отрекуся лісі сатани, отрікохся. Ідуні і плюні на нього. Наклоняємося вниз і так фу-тфу. Поворачуємося на восток. Ми сотворені Богом і рождені по волі Божій для того, щоб жити вічно. І ізначально Господь создав Адама і Єву, а через них і всіх нас, щоб ми жили завжди, були щасливі, щоб ми жили вічно і ніколи нічим не були озабочені, так сказати. Но произошло грехопадіння, Адам послушався Єву, Єва послушалась змія, нарушили заповідь Божію, і потерялась вот эта гармонія, эта благодать была утеряна. Адам і Єва були ізнані із раю. Ми розуміємо, що оскільки ми создані Богом, то ми повинні держатися Бога, ми повинні жити в общении з Богом. От Бога у нас источник жизни. От Бога у нас вся благодатная сила, чтобы мы могли жить и делать какие-то добрые дела. Поэтому сочетаваешься Христу, то есть сочетаться, соединиться. Вы отвечаете сочетаваюся. От его имени. Он говорит вашими устами. Сочетаваешься Христу. Сочетаваюся. Сочетаваешься Христу. Сочетаваюся. Ну, три рази. Сочетаваєшся Христу. Сочетаваюся. Сочетався ли єси Христу? Скажіть, сочетався. Сочетався. І веруєш ли йому? Веру. Христу. Давид, веруєш Христу? Да. Скажіть, верую йому? Верую йому. Яко царю і Богу? Яко царю і Богу. А от як він, цей наш Давид верує, зараз ми послухаємо. Надо произнести символ віри. Верую в единого Бога, который мы произносим каждое утро. Держителя Творца неба и земли, видимых всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, и Сына Божия, единородного, и же от Отца рожденного, прежде всех век, свет от света, Бога истина от Бога истина, рождена, не сотворена, единосущна Отцу, им же вся выше нас, роды человека и нашего ради спасения, сшедшего с небес, и воплотившись от Духа Святого, и Марии Деву, и вочеловечившись распятого же за ины, припотыснем Пилата, и страдавшись, и погребен, и воскрешал в третий день по Писаниям, и воздействовал на небеса, вошедшего на небеса, воздействовал на небеса, и сидящего одесного Отца, и паки, грядущего со славою судить живым и мертвым, Его же царствие не будет конца, и в Духа Святого Господа, животворящего, и же от Отца исходящего, и же с Отцом и Сыном, с поколением и славим, с поклоняемым и славим, благословившего пророки, во единого святую, соборную и апостольскую церковь, и исповедую единое крещение, во оставление грехов, чаю воскресения мертвых, и жизнь будущего века. Аминь. Сочетался ли еси Христу? Сочетался. Сочетался. И веруешь ли Ему? Верую Ему, як царю. Ему, як царю. И Богу. И Богу. Сочетался ли еси Христу? Сочетался. Сочетался. И веруешь ли Ему? Верую Ему, як царю. И Богу. И Богу. Я скажу, призываю, и поклонися Ему. Вы скажете, поклоняйся Отцу,
поклоняюсь Отцу и Сыну, и Сыну, и Святому Духу, и Святому Духу. Троице единосущней, Троице единосущней, и нераздельней, и нераздельней, и нераздельней. Благословен Бог, Сын человека, потесно слышите и познание истины Твои, Ты мне прочное величие и слава. Господу помолимся, Господи, помилуй, воды по Господу Богу. Благословенно Царство Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков. Амінь. Миром Господу помолимся, Господи помилуй. Во свишнім мирі і у спасенні душ наших, Господу помолимся, Господи помилуй. Помилимся во віра, благостоянні і святих Божих церквей, і святині всіх. Господу помолимся, Господи помилуй. О святім храмі сем, силою благовиніє і страхом Божим ходящий Твой, Господу помолимся, Господи помилуй. О Господині і Отці нашим блаженнішим, митрополиті Онуфрії, чеснім пресвітерстві во Христі діяконстві, о всім прийшлім людям, Господу помолимся, Господи помилуй. О Богохранивій страні нашій, власті воїнстві я, Господу помолимся, Господи помилуй. О Єже, освятитися воді сей, силою дійсним наїтім Святого Духа, Господу помолимся, Господи помилуй. О Єже, не спослатися їй благодаті і збавлення, благословення Іорданову, Господу помолимся, Господи помилуй. О Єже, прийди на воду сію, чистительну присущественне Троїці дійство, Господу помолимся, Господи помилуй. О Єже, просвятитися нам просвященням разума і благочестія, наїтім Святого Духа, Господу помолимся, Господи помилуй. О Єже, показатися їй одягнання всякого навета, видимих і невидимих врагов, Господу помолимся, Господи помилуй. О Єже, достойно бути нетленного царствія, в ній крещаємо, Господу помолимся, Господи помилуй. О Єже, нині приходящим, ко святому просвященню і о спасенні його, Господу помолимся, Господи помилуй. О Єже, показатися йому Сину, свята і наслідніку вічних благ, Господу помолимся, Господи помилуй. О Єже, бути йому схасненою причаснику смерті і воскресення Христа Бога нашого, Господу помолимся, Господи помилуй. О Єже, сохранити йому одежду хрещення і обручення духа несмертно і непорочно, в день страшний Христа Бога нашого, Господу помолимся, Господи помилуй. О Єже, бути йому в одязі і панію пакетя, оставлення гріху і одежні тлення, Господу помолимся, Господи. І укріпіння в службу прибіжащого Твого Таїнства, велик похопіття Небесного, і в образі Христа Твого подальше, Матері Небесної Твоєї честі, славиться і тіло Всесвятоє ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, і чудна діла Твоя, і ні єдине же слово довольно буде тхинію чудес Твоїх. Велій єси, Господи, і чудна діла Твоя, і ні єдине же слово довольно буде тхинію чудес Твоїх.
Велик єси, Господи, і чудна діла Твоя, і ні єдине же слово довольно буде пенію чудес Твоїх. Ти Боготєння, Воте Сущі, Твоє живити приведи всяческая, Твоєю державою судежиши твар, і Твоїм промислом строїши мир. Ти у чотирьох стихій твар сочинивий, чотирьми времени круглета вінчав єси, Тебе трепещуть умні вся сили, Тебе поє сонце, Тебе славить луна, Тебе присутствуют звезды, Тебе слушает свет, Тебе трепещут бездны, Тебе работают источницы, Ти простерлися небо, як кожу, Ти утвердилися землю на водах, Ти огромилися море піском, Ти кол дихання і воздух пролиялися, Ангельські сили Тебе служат, Архангельські лиці Тебе кланяються, Многоочиті херувими, і шестокрилаті, і серафими, Окрест стоящий, облітаючий, Страхом неприступні слави Твоя покриваються. Ти бо Бог сей неописаний, незначальний, жейний, зловолений, прийшовися на землю з рак раба приїм, в подобі чоловічості бив, не потерпіли всім владику милосердя ради милості Твоя, зрід ти от дьявола мучимо рода чоловіча, но прийшовися і спасися нас, і сповідуєм благодать, проповідуєм милость, не даєм благодіяння, і стіства нашого роди споводилися, дівственною освятилися в утробу рождество Твоїм, вся тварь, воспіваєте явшогося, Твої сили, да соглушаться познанені образи Христа Твоєго, вся сопротивнення сили. Ніж росли безпрощаючимся дух лукавий, обречення помислові не тяжмисли наводять, но ти владико всіх, хто каже воду сію, воду ізбавлення, воду освящення, очищення плоті і духа, ославу вуз, оставлення, пригрішенні, просвящення душ, баню паки битія, обновлення духа, ціноположення дарування, одіяння тління і сточні в житті. Ти молекуєсі, Господи, і змитися, і честі будете, одніміти лукавства від душ ваших. Ти дарувавлісі нам свише паки рождені водою і духом. Явися, Господи, на воді сій, і даш перетворитися ній крещаємому. Твоє же отложити умови Твого чоловіка для імого по поготі прелісті. Облищися вже в нового, обновляємого. Мир всім і Духові Твоєму. Глави ваша, Господи, ви преклоніте Тобі, Господи. Господу помолимося, Господу помилуй. Господу помолимся, Господи, помилуй. Владико, Господи Боже, Владико, Господи Боже, Отець наш, сущим помчезі Ноєві, голубицу пославий, сучець маслічний і мущою, во устях примирення знаменіє, во спасеніє же от потопа і благодаті таїнство онемі предобразивий, і масличний плод во ісполнення святих твоїх таїн подавий, тим і бивших в законі Духа Святаго ісполнили, і сущих благодаті совершає, сам благословив і сей єлеє, силою і дійствием і наїтєм Святаго Твоєго Духа, як оживиті тому помазанію нетлення, оружію правди, обновлення душі і тіла, всякого дьявольського дійства отгнанію, во ізміненні всіх зол, помазуючимся вірою і кушаючим від Нього славу Твою і єдинородного Твоєго Сина, і пресвятаго, і благаго, і животворящого Твоєго Духа, нині і пресно, і во віки віков. Амінь. Аминь. Аминь.
Опять, а может просто снять перчаточки, чтобы удержал? Ну, не будем раздевать, но только чтобы я мог до груди добраться. Да. Руки, ноги. Отца и Сына, и Святого Духа. Аминь. О исцелении души и тела. Слышание веры. Творицы Твои, сотворись Ты меня, создаст Ты мир. Ручку. Сейчас. Жалится раб Божий, младенец Давид, в имя Отца, и Сына, аминь. Аминь. И Святого Духа, аминь. Аминь. Я, если что, потом сделаю, как удобно там. Блажен муж, ему же не мой Господи хан, ниже есть во всей кровище, не приближающихся к тебе, многие раны грешному, уповающего не на Господа, милость обидит, веселитесь о Господе, и радуйтесь о праведни, и хвалитесь все правы и сердце. Я не спросил вас, суток белой одежды для него какой-то специальный не брались. Облачается раб Божий Давид в ризу правды во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. А що хто хоче по мені йти, да отвержеться себе і возьмуть крест свій і по мені глядет. Ризу не подаш світку, одіяйся світом, як ризую, много милостиве Христе Боже наш. Благословенісі, Господи Боже, Вседержителю, Істочніче благих сонце правди, осіяли сущим от місце спасіння, явлення невинородного Твоєго Сина і Бога нашого, і дарували нам достойне блаженне очищення во святій воді, і божественне освящення і утворяще помазані, і же імені благоволею Пані родителя Батько Його, новопосвященного Давида, водою і духом, і вольних, і невольних, і благословені тому дарували, сам владику все це у благоутробні, даруй тому і печать дара святого і всесильного, і покладу страху, чистоті і правді душу його соблюди, да во всякому ділі і слові благогождає тобі, син і наслідник, буде небесного твоєго царствія. Яко ти єси Бог наш, Бог є живий, і спасати, і тобі славу висилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і великі віку. Амінь. Дал этому человеку, этому младенцу, ангела-хранителя. А сейчас в этой молитве мы просим, чтобы через... Сейчас будет совершаться миропомазывание. Вот то, что мы помазывали елей, это елей. А миропомазывание – это таинство, во время которого сходит благодать Святого Духа на человека. Раньше апостолы руки возлагали, а сейчас священники помазывают миром. Это то же самое, потому что в мире, в этом мире, который только при крещении используется, есть часточка мира от апостольских времен. Каждый год Великий пост перед Пасхой варится миром. Вот новости прошли, может быть, вы слышали, что в Киеве варили миром. В этом году перед Пасхой Великий Страстной Четверг освящали миром. И вот готовится новое миро, допустим, 100 литров.
или 300 литров мира. Это благовонное масло такое, растительное. И в него при молитвах вливается старое. И так каждый год. И каждый год в новое вливается старое и смешивается все вместе. Поэтому благодать передается вот это еще с первых апостольских времен. И мы утвердить, чтобы Господь утвердил его именно в православной вере. И чтобы даровал Господь ему возможность вот через крещение, миропомазывание причащаться святых и причащение святого тела и честной крови Христа твоего. Сохрани его в твоем освящении, утверди его православной вере, избави от лукавого и всех начинаний его. Вот ради чего крестим, чтобы дать возможность этому человеку войти в жизнь вечную, а пока здесь, чтобы причащаться и пользоваться теми благами, которые есть в церкви, другие таинства церковные. Сейчас надо все-таки положить, потому что это мир помазывает. Это мир, который только при крещении помазывается человек. Или царь на царство, если помазывает царя. Печать дара Духа Святого. Аминь. Аминь. Так, вы так головушку держите, двумя руками, может быть, так. Чтобы он не вертел головой. Да. Печать дара. Понял. Печать дара Духа Святого. Аминь. Печать дара Духа Святого. Аминь. Нос. Печать дара Духа Святого. Аминь. Пока заберите, Мария. Ага. Печать дара Духа Святого. Аминь. Так. Печать дара Духа Святого. Аминь. Печать дара Духа Святого. Аминь. Ушки. Печать дара Духа Святого. Аминь. Печать дара. Сейчас не давайте. Ладно. Печать дара Духа Святого. Аминь. Потом протрем его бумагой. Пустушку. Руки. Печать дара Духа Святого. Аминь. Аминь. Печать дара Духа Святого. Аминь. Ножки. Печать дара Духа Святого. Аминь. Печать дара Духа Святого. Аминь. Это уже полноценный христианин. Мы еще не закончили, но он уже христианин. И мы сейчас пойдем крестным ходом. Он пойдет с вами вместе с нами, да? За мной. Елице, во Христа крестистися, во Христа облекостися, аллилуйя. Елице, во Христа крестистися, во Христа облекостися, аллилуйя. Елице, во Христа крестистися, во Христа облекостися, аллилуйя. И вот так всю жизнь, от крещения до погребения. Священник вперед, а христиане за ним. И так должно быть. И в церкви, все вместе, священник и христиане. Христиане и священник. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Так, давайте свечку поставлю, покажу. Сейчас я еще алтарь понесу. Господь, просвящение мое, Спаситель мой, кого боюся. Господь, защититель живота моего, от кого устрашуся. Господь, просвящение мое, Спаситель мой, кого боюся. Господь, просвящение мое, Спаситель мой, кого боюся. Oh,
Патие, Велице во Христа Иисуса Христи помся, смерти во Христи помся, спори Богом вся в бою веку, умери Бог, правдися от греха, а ще й умрохом со Христом, віруєм, яко і живи будем з Ним, ведящи, яко Христос воста от мертвих, тому уже не умирает, смерть ему к тому не обладает. Еже Бог умре, грех умре единою, а еже живет, Богови живет. Так уже и вы, помышляйте себе мертвым, убо быть греху, живым же Богови. О Христе Иисусе, Господи нашем. Аллилуйя, аллилуйя. Мудрость прости, услышим святого Евангелия, мир всем и Духові Твоєму. От Матфея, святого Евангелия, чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, вон мем. Во время оно, єдині на 10 учениці, і дошов в Галілею, гору, а може повелей мій Ісус, і видівши його, поклонишеся йому, овіже усумнішася. І приступль Ісус, рече їм глаголя, дадеся мі всяка власть на небесі і на землі, шече научити вся язики, крестящи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, учащи їх блюсти вся, і ліка заповідах вам, і все аз с вами єсім во вся дні, до скончання віка. Амінь. Слава тобі, Господи, слава тобі. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї, молимтеся, услиши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, любець Бог єси, і Тобі славу осилай, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помолимся, Господи, помилуй. І збавлення грехов святим хрещенням рабу Твоєму дарували, і життя паки рождення йому подали. Сам владико Господи, просвіщення лиця Твоєго, в серці його озаряти вину поговоли, ще віри його ненавідувати врагов соблюди, не тлені одежду, єю ж одєйся, не скверну в нєві невлазнену сохрани, нерушиму в нєм духовної печать, благодатію Твоєю соблюдає, милостив йому же і нам биває по множеству щедрот Твоїх. Я поблагословися і прославися, пречеслою великолюбе ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і в віки віков. Амінь. Господу помолимся, Господи, помилуй. Владико Господи Боже наш, купелі небесне осіяння і хрещаємо подавай, так і родиві раба Твоєго новопросвященого, водою і духом, і вольних, і невольних гріхом становлення тому дарували, возложи на Него руку Твою державною, і сохрани Його в силі Твоєї благості, не крадемо обручення, і сохрани і сподоби Його в життя вічною, і в Твоє благоугодження. Яко Ти єси освящення наше, і Тобі славу розсилаємо, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і до віки віков. Амінь. Мир всім і Духові Твоєму, глави ваша, Господи, преклоніти, Тобі, Господи, одіюйся в тяг Христа і Бога нашого, Тобі подобай з нами свою голову, Його же сохрани непобідимо подвижника, прибиті на всу і вразумосящих над Його і на них, Твоїм же нетленним від себе ж до Отця повинитимся покажи. Яко Твоє єсть єже вимолити і спасати, і Тобі славу насилає, собі значає Твоїм Отцем, і присвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
оправдался Иси, просветился Иси, освятился Иси, омылся Иси именем Господа нашего Иисуса Христа и Духом Бога нашего. Так, чтобы он уже поддержался. Ты или ты? Закрывай? Нет. А. Волосы. Оля. Во имя Отца. Святого Твоего. Воцерковляется Раб Божий, младенец Давид, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Посреди церкви воспоедьте. Встает сейчас. Воцерковляется Раб Божий, младенец Давид, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Телефон отдайте мужу. Здесь три раза земли куклон. Премудрость Пресвятая Богородице, спаси нас, честнейшую херувим и славнейшую без сравнения с святым, без истинной богослужащую сущую Богородицу тебя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе, Христос воскресе из мертвых, смерти и смерть побрав, и сущим Богородих живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрав.
Христос, істинний Бог наш, молитва причастя своєї матері, святих славних і всіхвальних апостолів, преподобних і богомолосних отець наших, святого праведного царя і пророка Давида, псалмопівця, святих і праведних Бога отець Йоакима і Анни, і всіх святих, помилуйте, спасеть нас, як благ і чоловіку любить. Амінь. Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение. Поздравляю. Спасибо, Господи. Вітаю. Моя перша младенця Давида с его духовным рождением. То, что мы уже когда-то раньше беседовали, да? Что Господь сказал, кто не родится от воды и духа, не сможет войти в Царствие Небесное. Вот таинство крещение через воду и миропомазывание – это как раз и есть вот это рождение от воды и духа, когда человек рождается для жизни духовной. Пусть Господь благословит младенца Давида по молитвах пророка и царя Давида, чтобы он возрастал телесно, духовно, умственно, чтобы он рос во славу Божию на радость родителям и на пользу Отечеству своему и всем людям, с которыми он будет жить. На вас, на родителях и на крестном ответственность. Вы должны помочь ему в том, чтобы он стал христианином сознательно. Сейчас он стал христианином по вашей вере, вашим желаниям, но еще не сознательно. Но своей жизнью, примером своим, вы должны ему показать, как это надо жить по-христиански. Конечно, нужно стараться как можно чаще его причащать по воскресным, по праздничным дням, дома молиться, давать святой водички пить ему, осенять его крестным знамением, пока он еще сам не может. Крестный папа должен по возможности приходить в воскресенье, причащать, приносить причастие его, вот, если такая возможность будет, вот, навещать. Если даже нет возможности встретиться, поиграться с ним, то молиться нужно за него. На расстоянии, где бы вы ни были, вы должны помнить, что у вас еще один сын есть, за которого надо молиться. Перед Богом сегодняшнего дня ответственность. Вы отрицались от сатаны, от его имени. Вы сказали, что сочетаюсь Христу, то есть вы пообещали, что он, Давид, будет жить по-христиански, со Христом. И помоги вам, Господи, чтобы все мы вместе так и жили со Христом. Делали добро и готовились к встрече со Христом на страшном суде, который, конечно, неизбежен для всех нас. Вот пусть дети наши растут во славу Божию, и чтобы мы радовались. Здоровья духовного и телесного, Татова и Маги, вот, мира, спасибо, радости и спасения, Боже. Спасибо, Господи. Хрестик по возможности не снимайте. Хрестик мой будет на земле. Мы с готовой. Ну видно тебя же, видно, ну не надо. Давидик спит, стрессанул. Бабушка. Мама бьет. Вау, прикольно. Это как типа фотоальбом. Фотоальбом для Давидика. Класс. А ну покажи обложку. Очень красивый милашный альбомчик. Красота. Это было все так красиво упаковано. Супер просто. К сожалению, у меня разрядился телефон прям перед тем, как хотела открыть это. Открой открыточку. Какая милашная открыточка. Ну давай. Харкань Окса Скриба. Угу. Ой, Давидик. Спасибо, что пригласили это крещение. Он
Давай откроем. Открой большой. Смотри, Лер, это Давиду. А теперь откроешь большой. Аккуратненько открывай. Равномерно. Супер. Это... Я это смотрела. От Дины и от Дининой мамы. Чем так тяжело? Нормально, смотри. Красивая, да? Мам, почему мое отражение всегда вверх тормашками? Ну, потому что выпуклая, переверни на другую сторону. Не всегда. Да, я знаю. Красота, очень красиво. Yeah.